Медичне обладнання нещодавно прибуло до нас з Німеччини. Допомогти нашим лікарям розібратися з новою технікою спеціально прилетіли лікарі з міста Радеболь. Така співпраця між містами-побратимами приносить користь і задоволення обом сторонам. Доктор Уліман, він працював ще в ГДР врачом, і він говорить: "У нас, говорить, капіталізм прийшов після об'єднання. Ми знаю, я поэтому так понимаю своїх колег, і говорить: "Здесь врачи работают на энтузиазме. У них только золотые руки". И вот он говорит, как врач, он понимает, все, что можно, мы бы хотели помочь и облегчить жизнь, чтобы в нашем городе-партнере хотя бы была конкретная помощь для населения. І хоча обладнання не зовсім нове, воно на декілька років випереджає обладнання нашої лікарні. В Євросоюзі є определенне кількість років, коли апаратура працює, она, в принципе, нашим стандартом, она может работать еще десятки лет, да, но у них идет обновление парка этого оборудования. И вот сегодня для нас, как я считаю, что каждое оборудование, которое приходит к нам, это есть частичка того, что все-таки для наших врачей, которые обладают удивительными способностями профессиональными, как люди, и это признают немцы. Якщо б говорили, що к нашому обладнанню ваші спеціалісти, у вас була ідеальна медицина. Сучасний рентгенівський апарат, який використовується під час операції у травматології, стане нашим лікарям чудовим помічником. Дуже гарний апарат, який можна буде використовувати перш за все в травматології. Це значить, що деякі операції, які наші шановні травматологи виконували практично всліпу, можна буде виконувати під контролем, скажімо так, ока, бачити, як найбільш зручно, ну, по-простому сказати, скласти і укріпити, скажімо, кістки, уламки кісток при переломі. Для пологового відділення знайомство з новим приладом не буде складним, адже подібний реанімаційний столик наша лікарня вже має. Використовується в повному об'ємі, він стоїть в пологових залах. А цей буде стояти в реанімаційному відділенні інтенсивної терапії для надання допомоги немовлятам. Також ми отримали операційний мікроскоп, який можуть використовувати отоларингологи і офтальмологи. Подобного апарату немає ні у нас, ні, я впевнений, немає ні в одному із районів Київської області. Подобні апарати є тільки в лікарнях міста Києва, обласна, лор-інститут, там, в великих лікарнях міста Києва. Відтепер жителі Обухівського району зможуть відчути на собі реальну користь від співпраці міст Обухова і Радебойля. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Барт».